Сталу транспортну модель для міста Ужгород та околиць презентували під час семінару-воркшопу за участі українських і словацьких фахівців. Потрібно краще планувати наш транспорт і мобільність в містах і поза ними, тому що якість сервісу, вона ще не європейська, наприклад, нам потрібно це покращувати. І для того, щоб це робити якісно, нам потрібно використовувати європейські підходи до транспортного планування. Там це побудовано таким чином, що всі інвестиції в розвиток інфраструктури, без цього не покращиш ситуацію з транспортом, необхідно певним чином обґрунтовувати. Тут буде корисним досвід Словаччини, каже експерт, де використовують комп'ютерні моделі, такі цифрові двійники, які відображають процес пересування людей у громаді та між ними. Мова про Кошицький самоврядний край, який долучився до проєкту як партнер. Хоча в Ужгороді ситуація – це не фронтове, це дуже тилове місто, але все одно ситуація з воєнними діями, вона впливає на цей регіон. Тому, власне, це складність. Складність з пошуком даних для того, щоб зробити цей цифровий зліпок. Але ми впоралися, тобто ми зафіксували там певний статус-кво, так, щоб це була така типова ситуація для міста Ужгород, і ми це виконали. А наступний виклик буде, значить, ми на основі моделі презентуємо певні пропозиції по оптимізації, і далі їх треба буде впровадити. Це дасть змогу оцінити усі переміщення, ефект від оптимізації, наприклад, пропозиції нового мосту чи транспортної розв'язки або маршруту громадського транспорту, і вибрати найкращий варіант для впровадження у реальності на прикладі Ужгороду. Ужгород зараз має багато проблем в зв'язку з тим, на мою думку, з цією нашою адміністративно-територіальною реформою, тому що він складається, громада складається з одної громади, скажімо так. І Ужгород не знайшов шляхи дотику із сусідніми територіальними громадами, а через це він не має приміської зони, він не має ресурсів, він не має логістичних ресурсів, він не має території для розвитку, розширення, були включені околиці. Тобто оці всі елементи були досліджені, опрацьовані. Створення такого програмного продукту для цих територій сприятиме ефективному функціонуванню транспортного вузла, який сполучає багато логістичних та пасажирських шляхів на маршрутах між ЄС та Україною. В результаті розробленої транспортної моделі буде прораховано 5 сценаріїв, які би були краще використані на території Закарпаття у сторону пом'якшення змін клімату і кращого використання громадського транспорту у житті населення Закарпатської області, а також покращити зв'язок між Словаччиною і Україною, зокрема від Кошицьким самосправним краєм і Ужгородським районом. Не менш актуальне на сьогодні і питання зміни клімату, якому присвятили другий семінар-воркшоп. Пом'якшення впливу кліматичних змін – це є зменшення викидів СО2. Зменшення викидів СО2 ми хочемо, можливо, якщо зменшити кількість транспорту. Зменшити кількість транспорту ми маємо пересісти з нашого автомобіля на громадський транспорт. Система громадського транспорту має бути зручна. Це перша риса того, аби ми з вами хотіли пересісти на громадський транспорт. Експерти обговорили стратегії з адаптації до змін клімату та підвищення обізнаності населення, а також обмінювалися кращими практиками. Ділилися дослідженнями, як можна уповільнити кліматичні зміни. До прикладу, зменшити викиди СО2 від машин можна за рахунок громадського транспорту. Адже у авто їде одна людина, а максимум 5, а у автобусі 30 осіб. От ми вчора спостерігали, що під час буревію утворилися корки в місті, і ми їхали більше, ніж півгодини. І жодного автобусу не бачили. Тому, принаймні, цей шлях може бути ефективним для ужгородців. На основі європейського досвіду на Закарпатті створює та реалізує стратегію з адаптації до змін клімату у ракурсі збереження екології. Проєкт грантовий, крім Кошицького самоврядного краю, долучилися і інші партнери. Зі словацького боку – Агентство підтримки регіонального розвитку Кошице, а також Закарпатська ОВА та громадська організація Інститут розвитку Карпатського регіону.